В той же час про застосування американського озброєння по російській території іде дискусія вже за океаном. У Вашингтоні група конгресменів закликала Пентагон, Міністерство оборони Сполучених Штатів, дозволити Україні таки атакувати цілі на території Росії американським високоточним далекобійним озброєнням. Комітет із розвідки Палати представників США, це та Палата представників, де більше як півроку думали, чи голосувати за підтримку України оборонною фінансово на цей рік, і таки зрештою проголосували, але з великою затримкою. Оцей комітет розвідки оприлюднив звернення групи конгресменів від обох партій до міністра оборони Ллойда Остіна із закликом дозволити Україні атакувати цілі на території Росії і розширити тренування українців на американських винищувачах F-16. Голова комітету з розвідки Палати представників конгресмен з республіканської, до речі, партії Майк Тернер заявив, що Україні можна було б надати дозвіл стріляти по стратегічних об'єктах в Росії за певних обставин. Законодавці вважають, що українці не можуть ефективно зараз захищатися саме через політику адміністрації Байдена. Ну, це так республіканці вважають. Їм тільки би Байдена покритикувати, як то кажуть, пити не дай, їсти не дай. А от причину до Байдена доколупатися – це завжди будь ласка. І ось використовують вони цю тематику заборони ударів по російській території американською зброєю для протистояння внутрішньополітичного. Кажуть, що треба змінити цю позицію. От республіканець, конгресмен Тернер про це говорить. І каже він, зокрема, про те, що українські посадовці висловлюють неабияку стурбованість, зараз заявляючи, що ситуація стає гіршою, ніж будь-коли. І Сполучені Штати мають дозволити Україні за певних обставин використовувати зброю, що може вражати цілі у Росії, а також треба активніше тренувати українських льотчиків, пілотів на F-16 і посилювати українські системи ППО. От такі три тези, такі три заяви, такі три вимоги до Пентагону містяться у листі, який зараз підписали вже на даний момент 13 конгресменів. Це нова ініціатива, лише починається збір підписів. Ймовірно, що доволі багато республіканців його підпише, але вже й деякі демократи так само підписали. І суть цього листа якраз в проханні надати дозвіл використовувати Україні певні типи зброї за певних обставин. Тут, власне кажучи, можна дискутувати довго, які обставини, які цілі можна буде уражати, але все одно, якби це сталося, це був би великий крок вперед, навіть за погодження, звичайно, кожного такого випадку застосування атакамсів по російській території. Варто це робити, варто на це йти, говорити з американцями, проводити цей непростий діалог, аби нарешті це сталося. Це було би суттєвим кроком вперед, і справді думаю, що та й не тільки я думають і вважають так наші військові фахівці, і командування наше, і президент Зеленський про це прямо говорить, що це суттєво би нам посилило позиції в обороні і Харківщини, і Донеччини, і інших ділянок фронту зараз. Ну і крім того, вказують конгресмени про те, що треба посилювати системи ППО, що Україна просить про 7 додаткових систем Петріот, і американці мають відгукнутися на такий заклик, на таке прохання, і принаймні частину цих Петріотів Україні надати. Отже, тут поіменно вже не будемо перечисляти, хто підписав цей лист, але, скажімо так, є декілька демократів серед цих конгресменів і більшість республіканців, які теж пристають на цю позицію, підтримують її і зараз просувають думку про те, що треба змінювати позицію Пентагону, Білого дому і дозволити Україні бити західним озброєнням по території Росії.